Does. Nice to meet you. Good to see you. Thank you for coming. Thank you very much. Hello. Hi. Доброго дня. Зараз судья поделит. Полегше? Полегше. Полегше. Ну, дай Бог. Одужуйте, будь ласка. Молю. Служу українському народу. Дякую. Капрала. Пане Капрала, я так. Служу народу України. Дякую. Повертатися назад. Дякую.